Інтерактивна мапа діючих укриттів запрацювала у Запоріжжі та підконтрольних громадах регіону. Її розробила обласна військова адміністрація, розповів її голова Юрій Малашко. За його словами, на мапі позначені 900 найпростіших протирадіаційних укриттів та сховищ. У подальшому її планують оновлювати, сказав Юрій Малашко. Посилання на інтерактивну карту у нас знаходиться на сайті обласної військової адміністрації. Тобто кожна людина, повторюсь, може зайти туди і передивитися, де що знаходиться. Серед вказаних на інтерактивній мапі діючих укриттів і ось це на вулиці Гагаріна, 2. Втім, голова ОСББ Наталія Бабенко каже, сюди мешканці будинку не спускаються. Тут проходять всі комунікації, як внутрі домові, так і інші. І це ж зрозуміло, що знов-таки не хочеться говорити про погане, але не дай Бог що, це ж зразу все заливає підвал. Це не може, ну ніяк не може це бути безпечним містом. На жаль, тут же нема навіть других виходів. Також, за словами Юрія Малашка, нині тестують нову систему оповіщення про повітряні тривоги. Одну таку із нововведень – це програма екстреного мобільного сповіщення. Тобто кожна людина під час повітряної тривоги, навіть на кнопочному телефоні, буде отримувати смс-повідомлення про тривогу. Кожна людина в Запорізькій області. Тестування у нас буде проведено на цьому тижні і на наступному. Як тільки у нас запрацює, ви вже це побачите і почуєте.